Повідомлення про стрілянину в селі Розівка, що на Ужгородщині, надійшло до поліції зранку 15 квітня. Водій Volkswagen кілька разів стріляв по мікроавтобусу жителя Чернівецької області, який займається пасажирськими перевезеннями. Постраждалий розповів, що в селі Соломоново йому погрожував чоловік і вимагав гроші за кожного пасажира. Після відмови вимагач разом зі своїм спільником наздогнали мікроавтобус та обстріляли його. Було встановлено, що постріли здійснювалися з травматичної зброї. Оперативники затримали стрілка. Наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Щодо нього розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про вимагання. Стрілку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Варто додати, 16 квітня поліція повідомила про підозру фігуранту, який 17 березня з марки авто Volkswagen Passat обстріляв з вогнепальної зброї машину Мукачівця та поранив його. Поліціянти з'ясували, що між водіями виник конфлікт на дорозі, злочинець перешкоджав руху автомобіля потерпілого, примусив його зупинитись, після чого здійснив декілька пострілів та зник з місця події. Наразі нами вже є встановлено, хто причетний до цих подій, тобто хто саме здійснював постріли. Постріли були здійснені з вогнепальної зброї. Це був Мукачівець. Наразі йому вже повідомлено про підозру, йому інкримінують дві статті, інкримінують незаконне поводження зі зброєю, також замах на умисне вбивство. Найближчим часом буде в суді розгляд клопотання щодо запобіжного заходу підозрюваному. Сторона обвинувачення клопоче про тримання під вартою без можливості внесення застави. Досудове розслідування триває, максимальне покарання, яке загрожує злочинцю, позбавлення волі строком до 15 років.